этот бегаем по полянке, граємося в игрушки. Один із садочків міста. Тут дотримуються всіх необхідних правил. Так, аби групи між собою не контактували, малечу приводять у різний час. Температуру міряють на вулиці, батьки обов'язково в масці. Прийом садика починається з 15:08 до початку 9:00. Ми в цей період приводимо дитину. Дома обов'язково теж міряємо температуру. В случае чего звоним воспитателю, если у нас вдруг есть температура или какие-то признаки ОРВИ, естественно, мы ребенка в садик не вводим. За графіком діти частіше перебувають на вулиці. Кожна група окремо, запевняють вихователі. Крім того, перед зміною всі павільйони, іграшки та меблі дезінфікують. Играют на улице, да, между собой они не взаимодействуют, они занимаются максимум по 2 человека, опять же, соблюдая дистанцию. До правил дошкільнята звикли, режим виконують та з задоволенням миють руки. Карантин – це коли розмножуються мікроби повсюди. Щоб його побідити, треба пити лікарство, якщо ти заболів, мити руки з милом, треба ще антисептик обрабатувати руки. Після прогулянок – дезінфекція рук. Працівники додають, також наводять лад у приміщеннях, тричі на день провітрюють кімнати, чистять килими, миють всі поверхні. Особлива увага до вакцинації. Мої працівники всі вже мають щеплення і зараз у мене 78% щеплених. Да, діти знаходяться в приміщенні без масок, вихователь спілкується в приміщенні з дітьми теж без масок, але коли вихователь виходить до коридору, спілкується між працівниками, обов'язково маски. Світлана Карташова говорить, до можливих обмежень готові, алгоритм роботи в умовах карантину відпрацювали. Сподівається, садочок прийматиме малечу і у випадку, якщо Україна опиниться у червоній зоні, адже майже всі робітники імунізувалися. Анна Мальцева, Володимир Безобліков. Інформаційна програма «Дзеркало».